Андрій Володимирович, команда радикальної партії прийшла до парламенту для того, щоб працювати. Ми вважаємо великою розкішу в країні, яка відбиває російську агресію, непрацюючий парламент. Непрацюючий парламент, за який платники податків мають платити своїх кишень. Тому ми підтримуємо ті рішення, які дадуть можливість парламенту працювати. Наша фракція голосує за порядок денний, де стоять важливі питання освіти, обороноздатності, інформаційної безпеки держави. Не голосувати за ці рішення – це злочин. Це безвідповідально перед нашими захисниками, це безвідповідально перед Україною. Тому через те, що ми 26 років отак роками товчемо воду в ступі, того ми так і живемо. Ми закликаємо працювати, пахати 24 години на добу, щоб витягувати країну з цієї прірви, у яку завели її всі колишні влади, які сьогодні прикидаються вовками в овечих шкурах. Дякую, я підтримую цю позицію і прошу всіх зайти в зал для прийняття рішення.